У той час, коли буковинці святкували Воскресіння Христове, місцевим рятувальникам та правоохоронцям вистачало роботи. 21 квітня по вулиці Кармелюка у Чернівцях горів житловий будинок. Пожежу помітили дві сестри, проте самотужки ліквідувати її не змогли. Чуємо, що щось таке заіскрилося, як нібито феєрверк. Я спочатку подумала, що б'ються люди з того, що зараз свято відбувається. Потім чуємо, подивилася дату, нічого немає, чуємо, що щось димиться. Пішли на кухню, дивимося, там вже повністю все було в вогні. Дівчата викликали вогнеборців та покинули приміщення самотужки, а у тихніх сусідів довелося рятувати від вогню. Мешканці, які проживали на сходовій клітині, в сусідніх квартирах, вони вже самостійно вийти на вулицю не могли. Рятувальники прибули, всіх людей евакуювали. Того ж дня пожежа сталася і на вулиці Ремчука. Горіла будівля з дерев'яними перекриттями, що сприяло швидкому розповсюдженню вогню. Після того, проведена розвідка, було виявлено, що горить криша одноповерхового будинку. Завдяки оперативним діям рятувальників пожежу довелося ліквідувати, хоча перекриття будинку зазнали значних ушкоджень. Ще одна трагедія цього разу зі смертельним наслідком сталася у Великодню ніч. Вантажний потяг на перегоні Чернівці-Чернівці-Південні збив 23-річну дівчину, яка переходила колію на дозволеному місці. Від важких поранень вона одразу загинула. Наразі лінійний відділ міліції на станції Чернівці проводить розслідування цього випадку.